Робота громадського транспорту в умовах карантину та надзвичайної ситуації. Максимум рухомого складу на маршрутах – 10 пасажирів у вагоні і відміна пільгового проїзду у години пік. Про все це і не тільки. Говоримо сьогодні у програмі «На часі». Я Лариса Бондар, вітаю. І з задоволенням представлю гостя студії сьогодні. Це Михайло Луценко, генеральний директор комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія». Пане Михайле, вітаю вас у студії програми «На часі». Доброго дня. Отже, нелегкі часи переживаємо сьогодні ми. І важко всім, але, певно, надзвичайно важко підприємствам працювати у такій ситуації, як взагалі ви працюєте і, певно, несете просто колосальні збитки? Сьогодні за збитки будемо, як говориться, підраховувати пізніше, але сьогодні задача стоїть та, щоб перевести ту кількість пасажирів, яка необхідна для забезпечення сталої роботи міста в цілому. І сьогодні з цією роботою ми справляємося. Ви знаєте, що було обмеження для пільгових категорій, прийнято рішення. І сьогодні не більше 10 пасажирів в одній одиниці рухомого складу. Або як ми вже прийняли трошки зміни в одній секції вагона, якщо це стосується двох секційного вагона. І в останньому транспорті трамвай, тролейбус, автобус і тролейбус по 10 чоловік. Коли говорити про обмеження кількості пасажирів у одному вагоні, знаємо, що від 16 березня діє відповідна постанова уряду. Наскільки вінничани сприйняли її? Чи були якісь проблемні моменти у процесі впровадження цього перехідного, можна так сказати, періоду? Бо сьогодні ми бачимо, що люди вже, в принципі, звикли. Місто Вінниця, взагалі забезпечене транспортним сполученням досить стабільно, але в зв'язку з такими обмеженнями були в перші дні непорозуміння, але була проведена роз'яснена робота, було зроблено контроль за входом в рухомий склад. Відповідно, за буквально 2-3 дні люди звикли. Сьогодні, якщо ви бачите, вже немає черг на зупинках. От ми будемо говорити вчора і сьогодні дивилися. Вже практично черг немає. Тобто люди звикли, хтось десь змінив графік роботи свій, десь хтось раніше виходить, пізніше виходить. Пільгові категорії з розумінням віднесли до того, що можна пізніше поїхати вирішити свої питання, які потрібно протягом дня, тому що з 10 до 17 години є така можливість. І я скажу, що на сьогоднішній день ми стабілізували ту ситуацію з доставкою людей на роботу. Але перші дні якісь бійки, пошкодження рухомого складу, просто в інтернеті багато, можливо, фейкової інформації, що побили новий тролейбус, ще якісь такі моменти були? На жаль, от фейкові новини, вони в такий період, на них не потрібно звертати уваги, тому що сьогодні є люба впровадження чогось нового, воно завжди є якісь непорозуміння. І для того всі служби повинні працювати, щоб якимось чином влаштовувати, а не, наоборот, роздмухувати і, будемо говорити, ці негаразди десь доводити. Не потрібно це робити. Знаємо про те, що перші дні допомагала вам організувати всю цю роботу поліція, так? Навіть були представники поліції і на зупинках громадського транспорту, і безпосередньо в транспорті. На сьогоднішній день, я так розумію, що допомога патрульних поліцейських вже вам не потрібна? Як на сьогоднішній день вже більш-менш стабілізувалася ситуація, а до вчорашнього дня були на основних зупинках. Це було визначено 14 зупинок, основні такі, як ЖД вокзал, Нансена, Коцюбинського, Урожай, Келицька, Лугова, і так далі. По тих таких 14 основних зупинок, де більша кількість людей сьогодні користуються транспортом, там були патрульні, які забезпечували, допомагали нам виконувати цю роботу і ту постанову, яка була.
Щодо штрафування водіїв, знаю, що впроваджено в Україні штрафування саме водіїв і підприємства за перевезення більшої кількості людей. Але чи були такі ситуації у Вінниці і чи дійсно виправдані вони є ось такі дії на сьогоднішній день? У перші дні були такі випадки і з усіма водіями була переведена робота. Але, ви знаєте, якось доброта людей доводила до того, що і вони ж в першу чергу страдали. Тому що була, є наказ по підприємству, де водії ознайомлені. Але коли запитували водія, чому ти допустив, а мені було жалко людей поразити. Розумієте, таке от, ну, десь із його сторони нерозуміння. Людський того, що, фактор, да, людське фактор. Відношення до людей. Не можна сказати, тому, що це є погано. Так, да, це є. Ну, а в даній ситуації це є недопустимо, тому була проведена додаткова робота з водіями, і, відповідно, сьогодні є розуміння і з цієї категорії людей. Ми говорили про те, що скасовано пільговий проїзд у години пік, це з 23 березня, тобто з цього понеділка воно впроваджується. От враховуючи і карантинні заходи, і скасування пільгового проїзду, і обмеження кількості пасажирів у вагоні, всі ці фактори, наскільки зменшився пасажиропотік для вашого підприємства все ж таки? Якщо ми дивимося по пасажиропотоку, то він суттєво зменшився, але я скажу, навіть при зменшенні, нас зараз десь користується транспортом приблизно 20 тисяч людей. Ну, зараз, якщо взяти 20 тисяч, це платних, і там ще є пільгові, десь таким чином. І, відповідно, ми зараз збираємо виручки порядка 150 тисяч за день. О, якщо раніше збирали 600, там 600, навіть 20, 130, залежить від того, яке дня. От тому виручка суттєво впала, але я ще раз говорю про те, що сьогодні є задача перевезти людей для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста. Ну і не лише життєдіяльність міста, певно, і ті люди, які сьогодні вимушені будуть їхати до лікарні, не можна цілком зупинити транспорт. Тому що, чому питаю? Тому що є міста в Україні, багато, в межах 5 міст, які повністю зупинили роботу громадського транспорту. Деякі ввели спецмаршрут або спецрух, все ж таки для Вінниччини. Якщо в Вінниці зупинити повністю громадський транспорт, чому небезпека? Ну, по-перше, ви правильно сказали, що люди, їм треба добиратися взагалі, якщо не в лікарню, то на роботу, якщо не в роботу, то в той же самий магазин і так далі. Тому сьогодні така можливість ще є, і ми будемо робити, працювати і виконувати задачі. Але все може змінитися, якщо погіршиться буде ситуація, то її будуть передивлятися і будуть прийматися якісь більш жорсткі міри. Знаємо про те, що від сьогодні в Україні надзвичайна ситуація, це ще не надзвичайний стан. Що ви вже знаєте, зміниться у вашій роботі? До чого мають бути у такій ситуації готові вінничани? Ну, по-перше, ми будемо більш жорстко відноситися до тих вимог, які є на сьогоднішній день. Це обмеження по посадці пасажирів, те, що пасажири повинні бути в масках. Наші працівники сьогодні максимально ми робимо таким чином, щоб на відділах, де є більше там двох людей, щоб в відділі була одна, максимум дві людини, якщо є відстань, дозволяє в кабінетах. Будемо обмежувати кількість. Сьогодні ми вже не виконуємо капітальні середні ремонти рухомого складу для того, щоб також людей максимально відправити в відпустки, для того, щоб виконувалися тільки ті роботи, які необхідні для, будемо говорити, роботи рухомого складу на сьогоднішній день. Це обслуговування, щоденне обслуговування і технічне обслуговування в першому-другому об'ємі. Тобто ці роботи вони будуть проводитись, ми без них не можемо експлуатувати рухомий склад на лінії. Коли порахувати 150 тисяч на сьогоднішній день за проїзд і 600, ті, які ви говорили, ви збирали раніше, це і правда колосальні збитки, про які я сказала ще на початку нашої передачі. Це місто вам допомагає? Чи ви самі маєте викручуватися із цієї ситуації? Ні, безумовно, без допомоги міста ми не викрутимося. Ми сьогодні звернулися до міського голови з проханням все-таки компенсувати нам частково витрати. Частково ми беремо, будемо говорити, десь погашення цих витрат за свій рахунок, то, що вже говорив, десь когось відправили за свій рахунок, зменшили сьогодні витрати на проведення капітального середнього ремонту, це досить великі затрати. Десь, можливо, буде змінена, скажімо, програма по фінансуванню статутного капіталу і так далі. Тобто будемо шукати різні шляхи для того, щоб сьогодні стабілізувати роботу і основне –
щоб надалі мати можливість запускати ту кількість рухомого складу, яку ми пускаємо на сьогоднішній день. До речі, знаємо, що максимум тролейбусів, автобусів і тролейбусів виходять на маршрути. Це повністю ваш резерв сьогодні курсує дорогами нашого міста? Ні, у нас рухомий склад є в наявності, ще додатково. Але є потужності підстанції, які не дозволяють випустити більше рухомого складу, як ми пускаємо на сьогоднішній день. Тому по трамваї і тролейбусу це одне питання. Якщо взяти по автобусах, ми випускаємо 60 автобусів із 67, які в нас є, ви ж розумієте, що треба щось ремонтувати, обслуговувати. Ну і в нас ще велика проблема з водіями. Тобто сьогодні, на сьогоднішній день є, скажімо, нехватка водіїв, і тому сьогодні те, що ми випускаємо, це на сьогоднішній день це максимум. Але ми готові по кількості рухомих складів. А в загальній кількості скільки виходить з транспортної компанії щоденно? Зараз 131 тролейбус, 74 трамваї, 60 автобусів. Десь близько 260, да. Оце постійно курсує. Це, до речі, подвійне навантаження на водіїв? Чи так було завжди? Ні, чи доводиться їм подовжувати робочий день? Це наш максимальний випуск. Єдине, що ми зробили сьогодні, продовжили робочий день і ми захватили другу зміну. Тобто в нас в другу зміну сьогодні випускається більше рухомого складу, чим випускались до карантину. Тобто ми сьогодні збільшили кількість тролейбусів на 15 машин, трамваїв на 10 і на 5 автобусів. Таким чином ми забезпечили перевезення другої зміни, тому що було дуже багато нарікань по другій зміні особливо. Відповідно, логічне запитання, як відчують це водії на своїй заробітній платі, особливо коли врахувати те, що збір за квитки зменшився от в 4 рази. Ну, по водіях ми там є свої особливості. По-перше, водій, ми перейшли на нову галузеву угоду, це є підвищення зарплати. Водії, які працюють понаднормово, вони отримують додаткову премію для того, щоб була, ну, стимулювати їхню працю. Ну, а щодо кондукторів, сьогодні ми бачимо про те, що вони також виходять на маршрути, і от 10 пасажирів в одному вагоні, чи будете ви їх і надалі виводити на маршрути, враховуючи те, що все ж таки це вірус і небезпека безпосередньо для людей, то зараз можливо... вирішуємо питання про те, що у нас є наказ на скорочення, ми мали скоротити кондукторів ще з 1 березня, але продовжили роботу до 1 квітня, і зараз ми по всій відомості будемо переводити частину кондукторів в службу контролю, так ми говорили. А частина буде йти на скорочення, ті, яких по тих чи інших причинах будуть. Ну, в будь-якому випадку ми будемо зменшувати кількість кондукторів, які будуть на лінії працювати. Ви говорили про масковий режим. Сьогодні я все ж таки бачу, що не всі пасажири в маскі курсують тролейбусами, трамваями і автобусами. Можливо, варто все-таки тих, хто без маски, не пускати до тролейбуса? І чи надзвичайна зараз ситуація? Ми попередили про те, що є таке рішення. Сьогодні ми контролюємо і попереджаємо, і настане той день, коли дійсно таке буде впроваджено. Ну, а засоби захисту для вашого персоналу, для тих же водіїв і кондукторів, я розумію, що костюмів, таких як у лікарів, ви однозначно для них не знайдете, бо не всі лікарі сьогодні, певно, мають такі костюми, але все ж таки, ну, убезпечувати людей треба. Ну, ми видали сьогодні маски, ми дали такі рукавички для того, щоб люди могли якось хоч частково. Ну, і є засоби дезінфекції для того, щоб могли після зміни, чи під час перерива помити руки і, відповідно, їх продезінфікувати. Але з масками проблема сьогодні по всій Україні. Де берете маски? У нас проблем немає, тому що ми шиємо маски самі. У нас є маленький швійний цех, де працюють жінки, які тут декрет, як правило, для того, щоб загрузити її роботою. Ми маємо маленький цех, де вони працюють. Сьогодні ми шиємо маски і ми забезпечуємо себе масками повністю. Пане Михайле, ми маємо на кілька хвилин перерватися у нашій розмові, бо наразі час реклами на телеканалі Віта, але ще повернемося до розмови в студії. Залишайтесь разом із нами. Нагадаю глядачам телеканалу Віта, це програма «На часі». Я Лариса Бондар. Сьогодні ми говоримо про роботу громадського транспорту в умовах надзвичайної ситуації та карантину, які, до речі, від сьогодні в Україні продовжені. Є в студії Михайло Луценко, генеральний директор комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія». Пане Михайле, вже не один рік ваше підприємство тримає марку найкращого перевізника в Україні. Це в умовах карантину. Мусите тримати марку? Впливає якось на вашу роботу? Да, в таких же умовах, як і ми, знаходяться практично всі підприємства. Тому ті показники, які були у нас, я не думаю, що ми ці позиції здамо.
А ми приймаємо участь в українському конкурсі водіїв і не тільки підприємств міського електротранспорту. Сьогодні, наразі, в цей час? Постійно, на протязі всього періоду, на протязі вже 15 років. І якщо взяти весь цей період, то десь більше 10 років наше підприємство займає такі рубежі. Ну, і тепер маєте тримати марку? Ну, безумовно, я думаю, що і будемо тримати. Щодо роботи в карантинних умовах, знаємо, що Вінницька транспортна компанія ще, власне, і до впровадження ось такого суворого карантину почала дезінфікувати весь рухомий склад. На сьогоднішній день чи посилено цю роботу? І як, власне, це відбувається? Ну, безумовно, посилено. Якщо ми раніше робили два рази обробку рухомого складу, то сьогодні ми збільшили до чотирьох. Чотири рази – це на який період часу? Це на сутки, якщо взяти, да. І ми, ну як, ми ночі робимо повну дезінфекцію всього рухомого складу, який має вийти на ранок. Робимо кожен день генеральне прибирання певної кількості рухомого складу, який проходить технічне обслуговування в другому об'ємі, і раз в 7 днів. І ми проводимо в переривах, у нас два перериви, це в 10-й годині, з 10-ї до 12-ї, один перерив із 18 десь до 20 інший, де ми робимо також обробку. Можна сказати, після годин пік, коли було найбільше навантаження але на зараз, маршрут? Але зараз ми запроваджуємо і будемо робити по всій відьмусі постійно, при кожній обороті рухомого складу будемо робити. І зараз ця робота розпочалася. Тобто кожен маршрут, коли він зробив круг, та, і він буде оброблятися. А як, власне, проводити цю дезінфекцію? Це водій безпосередньо сам на зупинці? Ні, це в нас є спеціальні прибиральники на зупинках. Кількість ми їх на кінцевих зупинках. Ми їх зараз вже збільшили і ще будемо збільшувати для того, щоб рухомий склад, який приходить, протирається повністю всі поручні, там, де є людина держиться за поручень, ручка, сидіння, поручні вхідні, ну і так далі. Раніше ми говорили про те, що ви також допомагаєте маршруткам і маршрутним таксі, да, які курсують в Вінниці. Якщо вони звертаються до нас, да, то ми їм допомагаємо це на території автобусного парку. Ми також миємо їхні машини. Вони в основному справляються самі або в інших підприємствах, але частину миють в нас на автобусному парку. Ну, ситуація щодень стає більш жорсткою, можна сказати так. Я вже читала про те, що не лише громадський транспорт почали дезінфікувати, дезінфікують і зупинки громадського транспорту. Це ваша робота? Чи ні, вам... це не наша робота, робить спеціальна організація, але ми ще до цього і була запроваджена. Ми вже шляховим управлінням робили помивку перед тим, як почав курсувати рухомий склад, всі кінцеві зупинки, для того, щоб там не було пилі. І для того, щоб коли кінцеві зупинки, чи абсолютно всі зупинки? Ні, кінцеві зупинки. Ми вже робили до того, як було запроваджено це рішення. А сьогодні рішення вже є таке, що всі зупинки будуть митися на постійно, для того, щоб не було пилі. Будуть митися чи вже почали митися? Вже почали митися. На сьогоднішній день можна говорити про те, що всі абсолютно, наприклад, хоча б раз на день продезінфіковані так, є зупинки громадського так, транспорту. Робиться, ви так. кажете, це комунальне підприємство, комунальники, так? Чим дезінфікуєте розчини і, от, зокрема, тролейбуси, трамваї? Ну, дезактив. Ми зараз приміняємо такий розчинний дезактив. Там є пропорція, є інструкція. Люди, які займаються питанням, вони її знають і, відповідно, роблять згідно інструкції. Цей дезактив? Дезактив. Дезактив і комунальні служби міста використовують. Це хлормісна речовина, яка, власне, підтверджено, що вона принаймні є ефективною. Так, є сертифікат на ньому. Ми брали сьогодні, нам запропонували з Києва досить хорошу також розчини, але, на жаль, я так зрозумів, що вони десь імпортного виробництва, тому нам поставили одну партію. Ми зараз ще її також маємо, але вона вже закінчиться, тому переходимо на дезактиві, будемо працювати ним. Цікавий момент, певно, помітили його всі наші вінничани. Це в трамваях, зокрема, не знаю, чи в тролейбусах, більше їжу сама трамваями, обмежені місця для сидіння. Навіщо це було зроблено? І ось ця міжсекційна
перегородка. Так, одразу як вона з'явилася, було багато жартів у Фейсбуці, в тому числі про те, що наче всіх людей ви збираєте у першій секції. Давайте роз'яснимо, що це не просто так зроблено, що в цьому є свій сенс. В нас є можливість розмежити свої сидіння, щоб людина не сиділа один за одним на ці. Ми обмежили через сидіння. І таким чином ми дозволили отих 20 чоловік або по 10 чоловік в кожній секції. У нас є сьогодні такі наліпки на вагоні, де написано, що 10 чоловік на одну секцію чи 10 чоловік на один вагон. Ми рахуємо, що трамвай він складається з двох секцій або з двох вагонів, які з'єднані між собою. От тому сьогодні ми розподілили людей таким чином, щоб було по 10 людей в кожній секції. Порівняти, наприклад, трамвай вінницький, швейцарський, вінницько-швейцарський, так, mm-hmm. із маршруткою, то зрозуміло, що це навіть не порівнювальні речі. Так, це не порівнює, тому ми вийшли з такою ініціативою, щоб все-таки збільшити місткість вагонів. То яким чином, маючи, щоб і не порушувати постанову Кабінету міністрів, відповідно, забезпечити ту безпеку для пасажирів. Це зменшило трохи навантаження, особливо в години пік? Безумовно. Це, можливо, одна із, так сказати, речей, які дозволили нам сьогодні розгрузити ті черги, які були на зупинках. Ну і як, власне, скасування пільгового проїзду? Певна, що не всі його одразу зрозуміли, особливо, що стосується пільгових категорій населення, але все ж таки це було виправдано. Ми можемо бачити... Одразу пропали черги на зупинках, так? Особливо в години пік. Так, і сьогодні люди, більшість людей, скажімо правильно, з розумінням до цього віднеслися, тому що ми однозначно ми пропонували взагалі відмінити пільговий проїзд. А Сергій Анатолійович знайшов компромісне таке рішення для того, щоб все-таки мали можливість пільгової категорії з 10 до 17 години користуватися транспортом і вирішувати ті свої нагальні питання, які потреба. Але я тут хочу наголосити, все ж таки, в тому числі пільгові категорії населення, це переважній більшості люди 60+. Вони є в категорії ризику на сьогоднішній день щодо захворюваності на коронавірус. І хочу, щоб ви роз'яснили. Люди мають розуміти, навіть попри дезінфекцію, попри обмеження кількості проїзду людей в одному маршруті, попри всі ті заходи, які от впроваджує і Вінницька міська рада, і транспортна компанія, проїзд в громадському транспорті у такій ситуації, у карантинних умовах, в умовах пандемії, все ж таки він небезпечний. І це люди мають розуміти. Ну, ми повинні звертатися неодноразово до людей, що сьогодні треба обмежити своє пересування взагалі містом, а тим більше транспортом. Тобто тільки при крайній необхідності треба користуватися транспортом для того, щоб, і, опять же, виконуючи ті, будемо говорити, поради, які потрібно, це і маска, це і, будемо говорити, руки мити після того, як прийшли або користувалися не тільки в транспорті, а взагалі в інших місцях. Це треба, ну, за собою слідкувати в першу чергу, тому що людина в першу чергу повинна дбати за своє здоров'я, кожен із нас. І тоді разом ми зможемо десь, я ще раз говорю, воно не закриє ті питання, але воно зробить бар'єри для того, для цієї ж самої, для вірусу, для того, щоб чим більше буде бар'єрів, тим буде гірше. Здоровіше наше населення, можна так сказати. Ще хочу проговорити, от буквально від учора ми чули про те, що в Вінниці з'явилися картки «Я йду на роботу заради вас». Кому ви їх роздавали, для кого було це зроблено і на сьогоднішній день скільки людей вже отримали такі картки? Ну, я, наскільки знаю, таких карток було виготовлено десь 2,5 тисячі, і вони, в першу чергу, будуть роздані людям, які забезпечують, або, як ми говоримо, людям першої лінії. Це лікарі, які будуть працювати. На майбутнє розглядається питання і інші служби. Да, але ці картки, вони не являються безкоштовними, ми хотіли наголосити. Це картки, вони так же само оплачуються ними, вони валідуються, але цим людям, які видаються картки, можливо, десь буде якась обмежена або видана кількість їздок. В будь-якому випадку за ці картки нам будуть повертатися гроші. Тобто люди повинні провалідувати цю картку, і тільки тоді вона є дійсною. І це ми зараз цю роботу роз'яснено робимо, щоб не було такого поняття, що це безкоштовний проїзд. Ні, це не безкоштовний проїзд, це проїзний, можна сказати, це свого роду проїзний, який виданий в першу чергу людям, які забезпечують отакі і працюють на першій лінії сьогодні. Ну і буде зрозуміло, скільки людей, так, саме таких людей, які працюють, забезпечують життєдіяльність. Ну,
Це основна ціль картки, любої картки вінничан, для того, щоб людина провалідувала. В той навіть є пільгові категорії, які мають картки безкоштовно приїзду, вони також валідують. І тоді нам будуть відшкодовувати кошти за користування транспорту в тій кількості, які користуються пільгою категорії. Наявність такої картки у разі, коли людина показує її водієві або кондукторові тролейбуса, автобуса або трамвая, гарантує людині те, що вона першочергово зайде до вагону? Так, да, це ми хочемо зараз цю роботу також проводити роз'яснення, і люди повинні знати про це. Я думаю, що сюди засоби масової інформації підключаться для того, що якщо в черзі є така черга, ми стараємося, щоб тих черг не було, але все-таки, якщо черга є, і людина показує таку картку людям черзі, їх повинні пропустити вперед, тому що вони в першу чергу повинні доставити до роботи. Як виглядає картка і хто її вже отримав? Маю невеличкий відеоматеріал моєї колеги. Давайте подивимося, а тоді продовжимо нашу розмову. Біла картка медика. Побачивши таку, ви точно будете знати, ця людина їде рятувати життя. Червоний напис «Я йду на роботу заради вас» означає, що для них карантин відміняється. Вони мусять дістатись лікарні вчасно, адже від цього залежить життя тисяч вінничан. І для них має знайтись місце у громадському транспорті. Люди вистрогуються в черги, ти чекаєш, люди обурені. Багато пенсіонерів залишайтеся вдома, їздять на в своїх справах, а нам, медичним працівникам, добратися вже ніяк. Виготовляти персоніфіковані картки медикам доручив мер Сергій Моргунов. Адже після введеного урядом карантину і обмеження кількості пасажирів у транспорті, за вільне місце у салонах щинялись ледь не бійки. Городян просять в години пік пропускати саме медиків. Після нашого проведеного аналізу найбільша потреба складається для центрів первинної медико-санітарної допомоги. Це сімейні лікарі, це сімейні медичні сестри, це працівники приймальних відділень, працівники інфекційного відділення, працівники реанімації. Звернулися колеги з обласних закладів, які розташовані в місті Вінниці, з проблемою, чи не можна поширити ініціативу, яку розпочав вінницький міський голова щодо служб, які забезпечують життєдіяльність міста, на працівників обласних закладів. І це питання також оперативно розглянуто. І перші замовлення, які стосуються працівників служби екстреної медичної допомоги, працівників дитячої інфекційної лікарні, от вони вже розглянуті, найближчим часом будуть задоволені. Повертаємося до нашої розмови із генеральним директором Вінницької транспортної компанії. Пане Михайло, маємо хвилину буквально розмови ще. І надзвичайно важливе питання, яке я хочу вас запитати, було анонсовано, в тому числі із ефірів нашого телеканалу, про те, що безготівковий рахунок сьогодні має бути у пріоритеті. Втім, є нарікання, в тому числі і від моїх колег, і від людей у тих самих соцмережах, про те, що не всі кондуктори ваші сприймають ось цей безготівковий рахунок. То все ж таки, як сьогодні розраховуватися в таких складних умовах? Краще з кондуктором готівкою чи краще все ж таки безготівково тими методами, які ми вже маємо? Сьогодні кондуктора вже не мають тих планових навантажень, які були раніше, тому вони, їм, будемо говорити, в середу, скільки вони продадуть білетів. Але наше прохання є максимально розраховуватись безготівковими формами. Чому? В нас сьогодні є можливість, ми не зняли ні QR-коди, ні SMS-повідомлення. Є сьогодні картка вінничанина, можна з смартфонами. Тобто сьогодні є досить велика кількість шляхів, яким чином розрахуватися. І тому, чим менше будуть люди контактувати і передавати кошти, гроші, папірці, це теж є носіями вірусу. Тому для нас буде краще. Тому ми, метод убезпечення ваших водіїв, так? Да, якщо на банкноті зберігається безумовно. Вірус. Тому ми, швидше всього, що будемо в цьому напрямку працювати, то я вже говорив вам, що будемо приймати рішення по скороченню кондукторів, які будуть працювати на лінії. Ну, а вінничанам все ж таки краще розраховуватись без вінничан. Безумовно. Відділку. Це ми прохання, і це ж ми наставили всі наліпки на дверях про те, що
розраховуєтесь без готівкою. Тим більше, що сьогодні білети продаються в всіх кіосках преси, де можна придбати цю картку віничанина, відповідно, на майбутнє нею користуватися, розраховуватися. Ну і наостанок заспокойте городян про те, що транспорт тих городян, які вимушені сьогодні забезпечувати життєдіяльність міста, не тих, хто просто курсує трамваєм і тролейбусом, про те, що до роботи вони найближчим часом зможуть дістатися. І оця надзвичайна ситуація, яка впроваджена в країні, ну, принаймні, поки що, змін ніяких у тому не зробить. Ну, ми зараз, Сергій Анатолійович поставив задачу, що ні в якому разі не зменшувати кількість рухомого складу на лінії. Ми цю постанову виконуємо задачу і, відповідно, сьогодні в такому русі працюємо. У нас люди, які забезпечують випуск рухомого складу, працюють в повному обсязі. Тобто ми їх нікого не відправляємо ні в відпустку, ні за свій рахунок, а вони виконують цю роботу. Тобто кількість транспорту, яка сьогодні виходить на лінію, можна загарантувати, що вона забезпечена технічно справно. І, відповідно, ми готові і далі продовжувати в такому об'ємі випускати рухомий склад на лінію. Що ж, пане Михайло, дякую вам за участь у програмі. Глядачам телеканалу «Віта», за час, який ви провели разом із нами, така є ситуація станом на завтра. Ой, станом на сьогодні, вибачте, що буде завтра, будемо говорити завтра. Бережіть себе і будьте здорові. Зустрінемося на телеканалі «Віта».